Чому для дослідження обрано саме молодь? На це є кілька причин. Перша – це стереотипи. Наше завдання полягало в тому, щоб порівняти наявний стан речей з стереотипами, що панують у суспільстві. Друга – це саме відношення до молоді. Існує багато закликів, що молодь – це майбутнє. Але шляхи комунікації залишаються все ті ж. Особливо це стосується людей, що закінчили університет. Зараз для студентів є багато можливостей, багато донорів і грантів направлених на них. Але як тільки вони отримують роботу, про них ніби забувають і вони губляться. Причиною цього є нерозуміння того, як з ними комунікувати, як до них достукатись, як їх знайти. Це відноситься в першу чергу до працюючої молоді, а також до тих, хто неактивно бере участь у громадському житті.